В Україні офіційно презентували мобільний додаток державних цифрових послуг «Дія». Він має об'єднати в єдиному електронному вікні всі послуги, які надає держава громадянам і бізнесу. Наразі через додаток доступна одна послуга. Можна відцифрувати своє посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію автомобіля. Як це працює, розкаже головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС Ірина Снітко. Розкажіть, будь ласка, вітаю вас. Вітаю. Як у нас зараз, чи багато бажаючих оформити електронні водійські посвідчення і взагалі як це зробити? Це зробити дуже просто. Хочу зазначити, що програма уряду «Держава в смартфоні» передбачає поступовий переход до електронних послуг у всіх сферах, в тому числі і у бізнесі, і так і для особи у особистому користуванні, якщо так можна казати. Тобто на сьогоднішній день дійсно 6 лютого була офіційно презентована ця платформа застосунок «Дія», єдиний веб-портал державних послуг, і першими документами, які стала можливо громадянам завантажити, стали посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. До цього протягом трохи більше ніж місяць відбулась бета-версія тестування цього застосунку. Всі охочі, ті, хто встиг, скажімо так, забажав зареєструватися вчасно ще в грудні, тестували цей застосунок. 6 лютого ця послуга стала доступна для всіх. На сьогоднішній день в Україні налічується більш ніж 9,5 мільйонів водіїв. І лише у 2,5 мільйонів, так підрахували фахівці, є така можливість коректно завантажити. Адже єдиний державний реєстр транспортних засобів МВС, такий транспортний реєстр, як його скорочено називають, він був сформований і почав завантажувати, спрацювати у 2013 році. Дійсно, всі ті дані, які були до 2013 року, вони перебувають у інших, перебували певний час у інших реєстрах по регіонах, по областях і по ця кропітка праця фахівців була його об'єднати до єдиного реєстру. Ця процедура наразі триває. Тому багато хто не може завантажити свої документи, тому що їх просто може там не бути в цьому реєстрі. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як отримати саме електронні документи, що для цього треба, які додатки можливо завантажити? Так, для того, щоб отримати електронний документ, я хочу зразу повідомити про те, що це не окремий якийсь документ, який треба собі отримати. Це от відцифрований образ тих наявних дійсних документів посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію, які у особи є. Тобто, якщо людина має посвідчення водія, право керувати транспортним засобом, а також її транспортний засоб був зареєстрований в органах МВС, то от саме ці документи особа побачить в електронному вигляді. Тобто для цього треба завантажити мобільний додаток «Дія» на свій смартфон або через App Store, або через Play Market, у кого яка платформа смартфону. Потім, коли з'явиться ця програма у смартфоні, вона підтягне ті документи, які є в наявності. Звісно, що коли наразі навантаження на сервіс дуже велике, у громадян велика цікавість до цього нового сервісу, і виникає певні і перебої в роботі в тому числі, але це все з часом згодом буде. І наостанок, скажіть, це обов'язково переходити в електронний варіант, переводити свої документи, чи це за бажанням? Ні, це суто за бажанням громадянина, якщо він хоче відцифрувати, він відцифрує. Якщо ні, ніхто не примушує. Ті всі документи, які є в наявності пластикові, будь-коли видані, якщо вони відповідають тим даним, які у людини є, і адресні дані, так вони всі дійсні, працюють. І ще хочу зазначити, що ці електронні відцифровані документи працюють лише на території держави України. Якщо людина збирається вирушати за кордон, то в будь-якому разі треба мати оригінали, фізичні бланки документів. Дуже дякую вам за змістовування
ґрунтовні відповіді за те, що завітали сьогодні до нас. Про те, як перевести посвідчення водія та техпаспорт в електронний формат, сьогодні у студії відкритого ми говорили з головною спеціалісткою зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС Іриною Снітко.